вітаю всіх глядачів Галичини. Сьогодні в актуальному інтерв'ю будемо говорити про забезпечення функціонування української мови як єдиної державної. Саме таку назву має проект закону, який Верховна Рада минулого тижня ухвалила в першому читанні. Плюси і мінуси цього законопроекту, а також який вплив він матиме на суспільне життя в Україні, ми обговоримо з нашими гостями. Отже, в нашій студії Віталій Перевізник, громадський діяч, мовний активіст, голова громадського інституту аналітики. Пане Віталій, вітаю вас. І професор Прикарпатського університету Микола Лисюк, доктор філологічних наук. Вітаю вас, пане Микола. Ну, насамперед, ваша думка, чи потрібен Україні такий закон, власне, на аж тепер ми його дочекалися, поки що в першому читанні, чи він потрібен і чи вплине він на суспільне життя? Цей закон дуже потрібен, він давно потрібен. Я мушу таки з цього почати, що 29 років тому, це було 29 жовтня 1989 року, був прийнятий закон про мови УРСР ще тоді, радянською владою. І той досить непоганий закон. Ми тоді його протестували, критикували, але якби він був діяв досі, то зараз була б зовсім ситуація інша з мовою. І трохи дивно, що це 27 років живемо вже нібито в незалежній державі, а закону, який би захищав державну мову, немає. Оце тільки єдина стаття 10 в Конституції, яка гарантує українській мові державність. Більше нічого немає. Ну, ми знаємо всі, що в 2012 році був прийнятий той закон, їх називають 2К, Ківалов-Колісниченко, я називаю 3К. Це Кремль, Ківалов-Колісниченко, бо це під диктовку Москви, звичайно, був написаний, або на догоду Москві, в усякому разі. І цей закон діяв фактично до 28 лютого цього року. Хоч як він там діяв, бо у нас не всі закони виконуються, але у всякому разі це була велика шкода для нашої української мови, для державної мови, бо собі робив, що хто хотів. Я недавно писав відгук на автореферат однієї аспірантки з Києва, яка досліджувала мову цих чиновників у Київській міській раді і в Полтавській міській раді. Ну, але що, це вона офіційно підходить, як ви якою мовою спілкуєтеся. Ну, там в неї були анкетування, там різні. Але я там написав, якби можна було якось коректно записати мовлення, як вони між собою говорять. Між собою дуже мало людей спілкуються державною мовою. Тобто, ну, ми знаємо, ми свідками є того, як фактично ігнорується державна мова всюди, всюди, на де б не подивився, в кожній сфері панує чужа мова. Мова нашого споконвічного ворога. Я, до речі, собі виписав цитату і хочу її зачитати, хоч вона мови не стосується, але щоб не казали, що це наш старший брат, щоб хтось там ностальгію має за тим союзом, за тим, що розриваються узи, дружби. А дивіться, як вони ще, як писав, уніштожать все, уніштожать семенами в утробі матерей, щоб більше ніколи не розвивалось, не розводилось вольної козацької плем'я. Це Менщиков так казав своїм солдатам в Батурині, тоді, коли в Батурині різня було, там, здається, 10 тисяч тоді порізали. І це з другої половини, фактично, 17 століття, коли Україну приєднали, хоч то був у нас той термін воз'єднання. І від того часу йде така, розумієте, окупація в повному плані і території, і нашої мови, і нашої культури. Тому цей закон безумовно на часі. Тепер оце 4 жовтня, коли був прийнятий цей у першому читанні цей закон, було на каналі 1+1 таке ток-шоу політичне, там ведуча Наталя Мойсійчук. Ну, зібрала там людей, багато таких відомих людей в Україні, але поставила питання. Чи це мова розбрату, чи це мова єднання? Ну, для чого це таке ставити питання? Ну, то ясна річ, що єднання. Тут ніхто, бо якби була єдина мова, то була б єдина нація. А так, в тому справа, що дві різні мови функціонують, і тому ті собі так, і це не може бути єднання ніякого. Пане Віталію, чи цей закон, якщо буде ухвалений, чи він змінить цю ситуацію, про яку каже пан професор? Безумовно, що змінить. Єдине, що пан Микола згадав цей закон Ківалова і Колісниченко, то він дозволив, фактично він дозволив ігнорувати державну мову і якимось чином люди, які проживають компактно на території, розвивати регіональні мови, ігноруючи українську мову як таку, ви знаєте, ситуація у Закарпатті зробилася такою, що фактично виростають громадяни України, які взагалі не знають
державної мови. І це фактично така велика шкода, і ясно, що це було продумано. А те, що ведеться зараз мова про державну мову, то це добре. Тому що навіть от суперечки між собою народних депутатів, там є кілька законів. Зрештою, воно так і повинно було би бути у парламенті, він повинен собі працювати і мати і багато законів. Тільки тут є така небезпека, що один закон, другий, третій, і вони можуть не дійти компромісу і просто не набрати голосів, що було би нонсенсом для українського парламенту взагалі не проголосувати за закон, який береже державну мову. Ну і я думаю, що ми повинні для того, щоб йти на компроміси і поважати сусідів, то треба самому мати позицію. А поважають сильних, тобто нам вже треба перестати боятися того, що ми захищаємо свою рідну мову, так як це роблять інші. А потім, вже виходячи з своїх інтересів, йти на якийсь компроміс до якоїсь межі. Власне, якщо аналізувати сам проєкт закону, не знаю, ви читали цей проєкт закону, і там є різні, насамперед, то, що дуже цікаво, в статті першій вказано, що українська мова – це єдина державна мова в Україні, і там дуже багато пишеться про те, що державні чиновники на всіх рівнях повинні знати українську мову, користуватися українською мовою. Поки що ми маємо прецеденти навіть в уряді. Топ-чиновники, так. Вони дуже погано говорять добре українською, навіть назвати це українською тяжко. Хто, на вашу думку, має перевіряти, контролювати, наскільки добре чиновники знають мову, чи вони мають ЗНО складати, чи має бути якесь тестування? Тому що сказати кілька фраз можна українською, десь почитати їх з листка. Ми пам'ятаємо, і Азаров їх читав щось із листка. Власне, як це має функціонувати, на вашу думку? У законі є це прописано, що керівну посаду, чи будь-яку посаду в керівництві, в апараті державному, може бути людина, яка склала, яка володіє вільно державною мовою. І для тих, скажімо, людей, які інших національностей, чи чужих там, чи які добре не знають, то буде запроваджений екзамен на знання мови, так як це і в усіх цивілізованих країнах. Там хочеш бути, там навіть громадянство не отримаєш, якщо ти не знаєш якийсь там певний визначений мінімум слів там і словосполучень і так далі, якщо ти не знаєш цієї мови. Так що це обов'язково буде. Ну, там в проєкті пропонувалося, щоб запровадити інспекторів. Ну, проти цього дуже там навіть трохи висміювали там журналісти, що це ти будеш в магазині там купувати, а тут буде хтось поряд стояти, відразу записувати, що ти неправильно говориш там. Не буде цього. Але буде уповноважений у справах мови, який буде при ньому працювати комісія, яка буде все-таки буде відстежувати, як державні чиновники, чи володіють вони мовою, чи не використовують її і так далі. Я, до речі, ви казали, було 4 проекти. Там один із них, 55-56, робив мій однофамілець Лисюк Ярослав. І, наприклад, Лариса Ніцой, письменниця, вона дуже хвалить той закон. Вона каже, що їй більше подобається він, ніж цей 56-70-D, який був за основу прийнятий. До речі, в цьому законі я спеціально собі виписав. Може, тепер змінили, побачимо вже, як буде в загальному, в цілому, коли будуть приймати. Але він, у проєкті були 2 пункти, які фактично знімали, нанівець зводили ті всі статті. От дивіться, стаття 6. Обов'язковість застосування державної мови не повинна тлумачитися як заперечення або применшення права на користування регіональними мовами або мовами меншин у відповідній сфері та на територіях поширення. Ну, фактично вона знімає. Ну і ще одна, пункт 1.2 статті 1. Статус української мови як єдиної державної не може бути підставою для заперечення мовних прав і потреб, що належать до національних меншин. Ну, я думаю, що там, може, підкоректували, може, так не... Тепер, здається, що нема вже цього. Але фактично це оці дві статті, оці, вони фактично перекреслювали те все, про що йшлося, щоб державна мова була всюди. Ну, тепер що вважається? Ну, ясна річ, що меншинам треба йти на зустріч. І вони будуть вчити свої мови, чи там греки, чи болгари, чи гагаузи, чи там інші меншини. Але це будуть відведені години в школах, і в початковій школі, там, ну, можливо, і в старших класах, але все-таки навчання буде вестися українською мовою, державною мовою.
Тобто, ну дивіться, скажімо, наші українці живуть в Іспанії, живуть в Португалії, живуть в Канаді. І там вчать українську мову, але це суботні, недільні школи, тільки які громада сама собі оплачує. От, а в нас держава готова оплачувати це все, але пріоритет має бути наданий державній мові. Дуже цікаво, там є один теж такий дискусійний пункт. В законі пункти, які повинні сприяти вживанню українських слів, словосполучень, термінів замість іншомовних, запобіганню вульгаризації української мови та змішування її з іншими мовами. Загалом, чи може закон це проконтролювати? Адже мова як живий організм, і насправді тут дуже тяжко перейти, навіть в художній літературі. Так, там, ну так, ніби там передбачено, що цей уповноважений у справах мови буде мати комісію, яка комісія це повинна регулювати. Знаєте, це є всюди, це є в Франції, це є в Польщі, наскільки я знаю, так от цікавився. Все вона, і правопис, правила, і вимова, і лексика, і так далі, все це має бути під контролем. Зараз, між іншим, дуже таким нестримним потоком вливається чужа лексика в нашу мову. Ну, російських слів, я в тій книжці останній свої, та я там навів щось 1300 слів росіїзмів, слів і словосполучень. Але якби ще почав рахувати тепер американізми, які вливаються тепер разом з комп'ютеризацією, з цими технологіями новими, то дуже багато їх. І, знаєте, бачу поляки, чехи, наскільки я так от стежу, вони там намагаються знайти свої адекватні відповідники тому чи іншому терміну, чи тому чи іншому слову. А в нас щось не дуже над цим працюють. Тому я всюди, де можу, я про це говорю, що треба сміливіше треба впроваджувати, треба намагатися. Може, якраз хтось придумає слово, і це слово буде мати щасливу долю, і воно приживеться в суспільстві, буде наш питомий, наш замінник якогось іншомовного слова. Ну, мусить бути, я думаю, що це під гідою має бути Інституту української мови. Там дуже мудрий директор Павло Юхимович Герценко, великий патріот України і великий патріот мови. І я думаю, що якби це доручилося таки цьому інституту створити таку комісію, ну, правописна комісія є, зараз, до речі, новий правопис розглядається, так само буде скоро, може, прийнятий, то оця комісія повинна це все тримати, дивитися. Пане Віталію, на вашу думку, чи можна такий досвід, який говорять польський, чеський, французький, застосувати в Україні? Саме щодо захисту. Так, ну, не знаю, чи можна, але треба намагатися, тому що, якщо дивитися на, ми завжди називаємо речі і дивимося на світ назвами, так як ми назвали номінативами, називаємо річ і дивимося на неї вже у світ, чи світ називаємо так. Тому, якщо ми дивимося по-українськи на світ, то він для нас український, а якщо з іншою мовою, то інший. Треба... Якщо цьому процесу приділяти велику увагу, якщо одним із найголовніших інститутів в Україні має бути інститут мови, інститут національної пам'яті, так як це є, до речі, у наших сусідів поляків. І дивіться, от мова про захист національних меншин і так далі лунає не від самих національних меншин, які, ну, мені здається, що якщо можна було давати приз, де добре живеться національним меншинам, то його би виграла Україна, і якщо б ООН вручало. У нас вони не є притиснені. Це просто, я теж недавно чув, як казала Лариса Ніцо, каже, а що хочуть наші сусіди, зокрема угорці і поляки? Вона сказала так жорстко, вона каже, хоче, щоб взагалі не було української мови, розумієте? От, це їхнє завдання, бо це ще, вона ще більше є, ніж засіб спілкування. Це є дух, це є генетичний код, з яким ми живемо і народжуємося. І чим більше от таких... Бо, знаєте, от тут є загальнолюдські цінності і мовні, і завжди змішують. Ну, кажуть, ну чому не може людина, яка не є українцем, говорити своєю рідною мовою? І навколо цього починається, що хтось тут когось тисне, що хтось не говорить. Ну прикладів таких немає. Тому дуже би хотілося, щоб не тільки цей закон прийняти, бо там, ми вже говорили з вами, є, передбачається що за порушення закону про мову покарання, так як покарання за неналежне ставлення до державної символіки. А яке? От, ми говорили про прапори вицвілі і пошматовані. Хто за них поніс покарання, хоч би якесь символічне. Якщо це буде просто прийнято для того, щоб прийнято, у нас дуже гарні останнім часом прийняті закони, але, на жаль, немає. Тому, от якби Інститут української мови, благо, пан Микола каже, там дуже добрий керівник, він живе цим і все життя. І просто, щоб ще були створені структурні підрозділи Інституту мови і захисту мови і активно працювали, тобто, щоб це питання на порядку денному стояло постійно, тоді би з'являлися і нові українські терміни, можливо, і
щоб це питання було постійно на порядку денному. Не чомусь, а щоб завжди. Тому що є Україна, тому має бути питання української мови. Ну так, цей повноважений в справах мови, він буде мати повноваження і якісь санкції вживати до порушників таких, звісно. А які порушники, от на вашу? Ну, які санкції до порушників можуть бути адекватними? Там, тому знаєте, що зрозуміло, багатотисячні, можливо, щось, штрафи, це там щось не виправдано. Мале, то є найменше, це 850 гривень, я це читав, потім може бути півроку виправних робіт і може бути до 3 років тюремного ув'язнення. Це найстрогіша така вже кара. Ну, і я думаю, що може до такого не дійде, щоб, але скільки кажуть, ваша тіляча мова, це знущання таке, ну що ти йому зробиш? От такого, от таких би треба карати так найсуворіше, щоб не насміхалися з чужої, з нашої мови, бо це таке дуже болюче питання. Так, це болюче питання, особливо болюче питання – це мова в сфері обслуговування, тому що, я думаю, багато хто, коли приїжджає чи до Києва, чи десь в Східній області, і знайти адекватне обслуговування українською мовою досить важко. Буде важко. Як, на вашу думку, в таких ситуаціях, якщо цей закон буде ухвалено, можна буде діяти? Чи одразу писати скаргу? У законі написано так, що покупець має право вимагати, щоб з ним розмовляли державною мовою. Але якщо покупець просить, щоб з ним розмовляли там іншою, ну, я знаю, ну, грецькою там чи болгарською ніхто з ним розмовляти не буде. Так, хіба що російською. От. Тобто тут має бути так. Я взагалі ще хотів сказати таку думку, що оце розгортає таке ажіотаж навколо того, що, там, пам'ятаєте, ще Кучма, якщо на другу каденцію, то він тоді казав, що буде офіційний язик русський в Україні, дві мови. Це піднімають чиновники. Оці, власне, хто не хоче вчити мови, а кому треба писати папери, якісь там документи. А прості люди, ніхто ж на це не зважає. Ну, хіба хтось комусь забороняє говорити, то це говори собі, як хочеш. Якщо ти в побуті, вдома чи на вулиці. Основне, щоб ти в офіційній сфері, де ти служиш, де ти працюєш, ну, там сказано в законі, що і вчителі, і працівники освіти, і лікарі повинні володіти державною мовою, бо це люди, до яких, ну, вчителі мають вчити українською мовою, а лікарі мають обслуговувати. Тобто в офіційній сфері повинна панувати державна мова. А в побуті ніхто нікого заставляти не буде, це тут нема чого роздувати навколо цього. Хоча якраз навколо цього роздувається і підміна понять. Підміна, будуть так заставляти жорстка українізація, ну, не китаїзація, а яка вона може бути там в Україні, жорстка в Україні, обережно, бо в Україні українізація. Ну, ми правляємо помилки, ті, що не зробили дотепер. Дотепер. Зрештою, люди, які здобувають освіту лікаря і вчителя, то вони ЗНО здають, коли вступають з української мови, всюди, слава Богу, ще не, бо вже були такі думки, десь там лунали. Так вони здають ЗНО. А я думаю, що, не знаю, в законі то не прописано, хоча то ще буде багато поправок, їх, вони можуть зробити закон кращим, а можуть зробити і гіршим, і можуть загальними поняттями, такими як захист державного статусу української мови, як мови громадянства України. От завдання цього закону, як це робити? Можна щось робити, можна нічого не робити, хоча насправді речення дуже, дуже важливе. А можна робити час від часу з допомогою от саме такого способу, як ЗНО. Тобто, коли людина заходить, і є вона, і комп'ютер, і тест, що немає там, що хтось, чийсь знайомий, і хтось склав екзамен з української мови. У республіках Прибалтики, в країнах Прибалтики, мені здається, дотепер є така норма, що кандидат у депутати, навіть до місцевих органів влади, складає екзамен з литовської мови. Точно було, я читав, я знаю, що навіть люди, які є литовцями, не могли скласти цей екзамен і не були зареєстровані як кандидати у, я не знаю, як там у них називається, Сейм чи куди. Ну, насправді, дуже цікаво, як буде розвиватися далі, і взагалі, чи підтримують депутати в другому читанні ці законопроекти. Які, можливо, коли ви читали проєкт закону, ще можуть бути підводні течії, норми, які можна розуміти по-різному, які можна, оскільки в нас, як ухвалюється переважно закон, читають, а що можна виконати, а що можна якось оминути. От у цьому законопроєкті є багато таких речей, які красиво звучать, але які можна уминути? Я думаю, що цей закон, він не є важкий, він не є якийсь страшний, це не є страшилка, це нема чого лякатися людям. Це просто треба, ну,
тут можуть боятися його, знову ж я повторююся, ці державні службовці, ну, чи взагалі службовці в офіційній сфері, які повинні обслуговувати населення і документи виписувати і так далі українською державною мовою. А більше, які тут може бути? Ніякого страху тут немає. І будуть поважати мову, будуть її шанувати як державні символи. І це так має бути, це в кожній державі. Ну хто бачив, щоб десь у французькому парламенті виступав хтось німецькою мовою, чи польською, чи англійською, то це взагалі нонсенс є. А в нас це можливо. Виступає депутат чужою мовою, виступає міністр чи заступник міністра чужою мовою. А тут от сказано в цьому законі, що всі громадяни, хто буде говорити українською мовою, повинні. Серед посадовців українською вільно мають розмовляти президент, голова парламенту, його заступники, прем'єр-міністр, віце-прем'єри, голови міністерств і всіх державних установ, депутати, держслужбовці, посадові особи, так, адвокати, судді, викладачі, медпрацівники. Ну і говорити публічно в просторі. От. Ну тут ще додається, що у комунальних секторах, в сфері обслуговування, у підписах маркування товарів, послуг, в театральних виставах, при дубляжі кінофільмів, на телебаченні, в інтернеті, друкованих ЗМІ. До речі, щодо друкованих ЗМІ, там поки що ставиться така вимога, щоб було 50/50. Але добре те, що, наприклад, якщо виходить там газета російською мовою, то вона мусить тепер дублювати мусить українською в першу чергу. Українською, а тоді можете собі російською видавати. Тобто кожне видання повинно... Знаєте, я ще хотів сказати одне. Я навіть написав голові обласної ради лист. Я колись пішов так, оці кіоски газетні є, і почав рахувати ці видання російськомовні. Там всякі брошурки, коти на дачі. Легше україномовні проходити, тому що їх менше. Та, україномовних є десь там, може, 5-6 до десятка, може. А цих я колись коло універмагу нараховував біля 70. Це макулатура така, знаєте, я не знаю, чи їх хтось купує, але питаю продавчинь, кажу, а на що ви це берете, приймаєте? Ну, а це що нам дали, ми то передаємо. Я кажу, ну, хтось купує? Та деколи хтось купує. Ну, я звертався до голови міста, він казав, що то не в його компетенції. Ну, але хтось мусить це вирішити. На що тої макулатури, не знаю. Ну, але я, може, я тепер... скажу що те, що кажуть видавці. Вони кажуть, якби читачі вимагали українською, ми б друкували українською. Оскільки читачам все одно якою мовою, а росіянам, відповідно, вигідніше, ну, так переважно кажуть видавці. Вони кажуть, що український варіант не рентабельний. І це дуже дивно, насправді. Ну, це, 75% це так казали називаю, про пісні, що українською не можна так, співати. Так, можна це книжки. І що, а тепер, виявляється, є. Це все міфи такі. Тут ще є, ви казали про підводні, про підводні течії. Є дуже цікавий пункт. Його виконувати – це знову повернення закону Ківалова. Якщо його не виписати на прохання клієнта, можна здійснювати його персональне обслуговування іншою мовою, прийнятною для сторін. От цього тут, це теж я казав. Цього тут добитися, якось це треба виписати. Бо це фактично так дозволяв закон Ківалова і Колісниченка. Там, знаєте, скільки треба було людей, які знають, наприклад, угорську мову або румунську, коли ви приходите в суд, і вам той, хто перекладає, має мати державний сертифікат, що він може перекладати не просто румунську мову, вона ще має бути мовою права, румунською мовою. Потім той, кого засудили, каже, що неправильно йому перекладали, нефахово, або навмисне попросив, щоб це було нефахово, і його фактично не засудили. От ці речі, оці підводні такі, які течії, які можуть або дозволити не вчити, або завести в якісь такі хащі, тому ідеально, треба це виписати. Ідеального не буде, звичайно, закону такого, щоб... Ну, мусимо якось миритися з тим, але хоча б уже була мова захищена вже цим законом. І ще би тут важливо, тут дає мовою реклами, щоб була спеціальна комісія, бо в рекламі дуже багато русизмів. І воно так звучить, то є порушення українського права. А в кінофільмах, а в титрах, коли пишуть, от я наводу там приклади ці вже, каже російською, я тебе на цеп посажу. А переклад пише титр, я тебе на ціпок посажу. Ланцюжок, мабуть, ціпок. Ну, а от тепер іде, я десь дивився одну чи півтори серії, десь там якраз умікнув телевізор,
фільм «Школа» українською мовою. Про, ну, я про зміст не хочу казати, там показують цю розпусту, то все там. Але про мову там таке: «Ти самий мій найкращий, ти самий ще». І таких скільки там слів, таких російських і словосполучень, що просто я думаю, ну який же там редактор мав бути, ну хтось мав дати добро на той переклад і перевірити його. Або пісні, навіть пісні. Я стою одна, ти стоїш один, там, ну, так, так багато таких помилок. Ну, він має якусь там іскру, написав слова, ну, але хтось дай, покажи вчителю своєму, щоб перечитав, щоб це було грамотно. Ну, а з іншого боку, ми не можемо цензора чи літредактора поставити над кожним артистом, над кожним ну, журналістом, так, над кожним, не знаю, можна над кожним чиновником і над кожним продавцем. От, ну, як оцю саму освіту, як, на вашу думку, потрібно, що має робити держава, щоб було модно не тільки говорити престижно українською, а гарною, вишуканою, добірною українською мовою, спілкуватися, щоб це було статусно? Ну, я думаю, що коли буде телебачення, коли засоби масової інформації будуть культивувати мову вишукану, то воно поступово буде передаватися і на людей. Бо тепер що? З усіх сторін чуєш чужу мову. Діти, мультфільми дивляться, маленькі діти, такі там 2-3 рочки вже має, а вже повторює російські слова. І воно в'їдається, знаєте, ці росіїзми, вони в'їдаються і в плоті, і в кров, і в мозок людини. І мимовільно, навіть люди освічені, які володіють нормально літературною мовою, все одно десь проскакують ці чужі слова. Бо це просто підсвідомо десь воно вискочило. Бо чуєш на кожному кроці змалку. Ну, я думаю, що буде добре. Ясно, що не відразу, не від завтрашнього дня, чи там через 2 тижні мають вже прийняти в цілому, якщо приймуть. Ну, я думаю, що приймуть. Воно ясно, що ситуація не зміниться так відразу. Але поступово будемо робити, будемо намагатися якось підносити престиж нашої мови. І, ну, я пам'ятаю на початку, в 90-му році, коли цей закон був прийнятий про мови УРСР, я тоді дуже часто їздив, перед людьми виступав в різних колективах, бо це було тоді Товариство української мови. Товариство української мови. Я був обраний тоді заступником голови обласного товариства. І це було таке піднесення. Ми були раді, що цей закон прийнятий. Хоч там ми нарікали, що там аж 10 років дають термін для освоєння мови керівниками там різними. Але якби це так було, то було б нормально вже тепер. Так. Так що буде добре. Я оптиміст взагалі. Я вважаю, що ну, хочу так думати, що і держава в нас буде з часом, і буде мова наша. Мова, дивіться, скільки її не гнобили століттями, все одно вона живе. І причому мова наша одна з найрозвиненіших мов світу. І це дуже багато є в мене в моїй цій книжці, я там навів ці цитати. Наводжу там багато діячів культури світової, різних країн захоплюються нашою мовою, нашою піснею. Бо мова наша дзвінкоголоса, вона не має там глухих скупчення, приголосних нема. Ну, тобто, все робиться для того і зроблено так. Це Бог нам дав таку мову, що вона буде процвітати обов'язково. Тільки треба, щоб до неї повернулися обличчям всі. Хто нею користується і хто ще не хоче користуватися. Тут ще є, пані Юлі, знаєте, такий, ми колись були, відпочивали Азовське море, і там носять пахлава, так, медова я, так, знаєте, і така розмова каже, а чому не медова? Ну, і один чоловік пояснив, каже, якщо власником того всього узбережжя якісь гроші збирає ці, буде українець, тоді пахлава буде медовою, а поки що він не українець. Тобто це дуже багато залежить від того, що великі власники, господарі України, і тоді буде українська мова. І коли будуть з екранів люди, яким довіряють, яким вірять, відомі письменники, відомі спортсмени, просто відомі люди, коли будуть говорити українською мовою, це буде приклад для тих, хто їх любить. Наші телеканали. Хто власник, та й така політика його проводиться. Так. Ну, будемо сподіватися, що будемо все так буде добре, що депутатам стане розум проголосувати цей закон. Я ще хотів сказати, знаєте, от про депутатів. Я, коли відбувся Майдан, ну, всі ми тоді були на піднесенні на такому, з такими надіями, я собі думаю, ну, тепер вже буде Верховна Рада така проукраїнська, будуть закони приймати. А воно вийшло, бачите. А там, знаєте, коли був Майдан, і коли Майдан співав українською мовою, і був такий час, то що пан Микола каже, що здавалося, що всі вже, навіть ті, що не вміють добре говорити, будуть говорити українською мовою.
І когось це дуже злякало, бо в ці дні з'явилося в одному куточку напис «Єдиная страна». А «єдиная страна» – це столиця, я зрозумів, «єдиная страна» – це столиця в Москві, а «єдина країна» – це столиця Київ. І відразу почали оце оправдовувати. Це от, бачите, що розколює. Розколює не одна мова, а дві мови розколюють. Ну і, напевно, в той час забракло, напевно, якоїсь такої мужності і довести справу до кінця цим українським патріотичним силам. Лякалися якогось розколу, той, про який ви говорили, слава Богу, тепер нарешті вже визріло рішення, на якому році російсько-української війни, визріло рішення, що такий потрібен закон. Я думаю, що навіть оцей факт війни мав би людей насторожувати. Ну, чого використовувати мову ворога? Ну, говорімо своєю мовою, вона, може, це з часом спрацює. Будемо сподіватися. Дуже дякуємо за розмову. Дякую глядачам, які нас дивилися. Залишайтеся з Галичиною, далі ще багато цікавого. Поки що пауза на програму «Вісті». Побачимось.